Що його робити з окупантами – раз, з колаборантами – два, і з тими, хто прикидається чи то окупантами, чи то колаборантами, чи нормальними людьми. Обговорювали, переконана, і ви на своїх кухнях сьогодні, вчора і завжди, а напередодні обговорювали в Одесі. Здебільшого це була така наукова дискусія, наукова бесіда, бо організував Одеський держуніверситет внутрішніх справ. Але чи є практичне застосування і що нам із вами робити в реальному житті? Давайте розпитаємо учасника тої конференції Олексія Леонова, це нардеп, який, власне, там був присутній. Пане Олексію, вітаємо. Наші вітання. Добрий вечір. Слухайте, ну чим відрізняється дискусія науковців від того, що я обговорюю на своїй кухні, я, звісно, розумію. Вординг інший. Пан Новіков напередодні казав, що корупцію треба лікувати, ми з Микитою кажемо ампутувати. То що робити з колаборантами? Це, по-перше, до чого домовилися. І очевидно, що те законодавство, яке нині є, воно виглядає занадто м'яким. Бо колаборанти, які наводять ракетні постріли на Краматорськ, на Умань, на Одесу, і потім роблять вигляд, що це так і мало бути, чи показують щасливими обличчями перевід на 5 тисяч гривень, ну це трохи дивно. Або ті, які співпрацюють з ворогом, коли місце, де вони проживають, тимчасово знаходиться в окупації. Так, ви дуже праві. Це вже друга конференція на тему кваліфікації, документування та розслідування злочинів колабораціонізму, який вже проводить вдруге Одеський державний університет внутрішніх справ. І дійсно в суспільстві дуже великий запит на покарання колабораціоністів, колаборантів, щоб люди хочуть, щоб справедливість дійсно була і на територіях, які будуть в подальшому звільнені, колаборанти були покарані. Конференція, тут потрібно розуміти, що конференція – це професійна платформа для такого відкритого діалогу і обміну думками серед і правозахисників, і законодавців, і людей, які можуть сприяти тому, щоб це законодавство покращувати. Тому що ви дуже правильно сказали, що наше законодавство, воно просто не готове для того, щоб дуже швидко перейти до нових викликів. І це стосується питання колабораціонізму в нашій країні. Останні півтора року це питання, як то кажуть, досконалюється на марші. Іде постійне уточнення меж колабораційної діяльності. Зокрема, це стосується уточнення критеріїв добровільності і співпраці з окупантами. Так, а які, пане Олексію, сьогодні в плані кваліфікації, документування чи розслідування колабораціонізму, так, от які питання вирішити потрібно, чого не вистачає, з чим є проблема, можливо, якісь засоби світові, кваліфікації, визначені і так далі нам допоможуть. Ну, крім Осінту, наприклад. Так, крім Осінту. Ще раз повторюсь, що після звільнення нашої території жоден колаборант не уникне покарання. Але поки бувають ситуації, коли нам доводиться миритися з тим, що їх притягують до відповідальності, як то кажуть, заочно, тому що багато з них знаходиться на окупованих територіях досі. Дуже важливо і треба брати до уваги те, що невиправдана жорстокість до тих, скажімо так, ситуацій, коли ми наказуємо людей за якісь дрібні вчинки, а при тому є ситуації, коли люди, які дійсно сприяли окупантам, дійсно допомагали їм, їх лише там не дають можливості працювати на державних посадах, але не притягують до відповідальності. І це такі лазейки в законодавстві. Їх потрібно прибирати і дуже серйозно до цього ставитись. Але якщо говорити про законодавство, якщо ми дуже, як то кажуть, жорстоко підійдемо до дрібних ситуацій, то це може нам в подальшому ускладнити ситуацію з реінтеграцією населення на звільнених територіях. Тому дуже важливо, щоб кожен випадок опрацьовувався. Кожен випадок є
новим викликом для покращення законодавства і для роботи наших правоохоронців, яких, до речі, я вважаю, ми повинні дякувати за постійну роботу, яку вони проводять з цього приводу. До речі, там серед правоохоронців є теж частка тих людей, які колаборують або колаборували, і це теж такий серйозний виклик. Ще про виклики. Район InUA, це, власне, в телеграм-канал новини Херсонщини, повідомляє інформацію, яка обурила і просто, ну, здавалось би, нас нічого не здивує, нічим не здивуєш, але нашу редакцію шокувало. В СІЗО Сімферополя знайшли полоненого росіянами Леоніда Кондратського, він з Нової Каховки. Оскільки він Леонід Адольфович, то росіяни його катували і намагалися дізнатися, чи він, Кондратський Леонід Адольфович, справді правнук Адольфа Гітлера. І це не жарт, це, власне, я зацитувала новину. Ви розумієте, що зараз доведеться стикатися із чим на тих територіях, які зараз під окупацією? Якісь від лютого минулого року, якісь від 2014 року? Бо зараз же ж лінійкою ступінь колабораціонізму і ступінь жорстокості до тих, хто не готовий був цілувати Путіна в хвіст, люди ж будуть казати, та ні, це не я, та ж мене змусили. Як будете шукати правду? Ви знаєте, на жаль, до цього не були готові ні ми, ні правоохоронці, і навіть не весь світ. Ми бачимо, як ці покидьки шукають родичі Адольфа Гітлера, шукають Бандеру. І це просто, як то кажуть, не може нормальна людина зрозуміти, що коїться з ними і що вони роблять. Дійсно, ще раз повторюсь, є багато нових новацій, з якими співпрацюють наші правоохоронні органи. До кожної ситуації долучаються наші співробітники кіберполіції, департамент Міністерства внутрішніх справ. Є нові технології ведення розслідування. Багато застосовується така техніка, як OSINT, це методика, завдяки якій збирається та опрацьовується інформація з відкритих ресурсів інформаційних. І сьогодні є дійсно соціальні мережі, сьогодні є дійсно відкриті інформаційні канали основним істочником збирання інформації для того, щоб в подальшому цього колаборанта, як то кажуть, правоохоронні органи могли довести і до підозри, і до суду. І найголовніше нам побачити дійсно реальний вирок судовий. Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо за те, що доєднались до ефіру. Олексій Леонов, це народний депутат України, він був на прямому відеозв'язку.